Оршанець знову в жалобі. Утретє за місяць. В останній путь тут сьогодні провели нового бійця. Найкращого викладача з вогневої підготовки – майора Ігоря Петріва. Офіцер загинув, коли вивозив тіло свого командира Ігоря Момота із зони АТО. Його БТР підірвався на ворожому фугасі. Віддати останню шану герою прийшли десятки пересічних черкащан і бойових побратимів. Ігоря Петріва поховають на кладовищі поблизу навчального центру. Вже посмертно офіцера нагородили відзнакою за заслуги перед Черкащиною, а його ім'я міська влада має намір назвати одну з вулиць обласного центру. Сумно, але це правда, вже є вдови. Ми повинні їх пам'ятати. Пам'ятати наших героїв. Майор Зайцев, майор Вінниченко, прапорщик Річаний, старшина Епіфанов. І от сьогодні майор Петрів. Головні убори зняті. Начальний центр Струмкова. Прошу вшанувати пам'ять майора Петрія хвилиною мовчання.